Краденький Миколаїв, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні. Будьте, друзі, подруги, Миколай сьогодні ходить у віконце, заглядає, подарунки підкладає. Звечора, повірте, диво, ну а зранку вже сміливо. Під подушку заглядайте, подарунки забирайте. Якщо там порожнє місце, свідчить ось про це. Він здійснить ваші бажання, що сьогодні спозарання. Він молитву вашу чув, у кімнаті вашій був. І за вашу щиру віру дарував вам щастя. Пут здоров'я і пут віри, кілограмів 100 надії, а караті та квіндерці не вживав у ваше серце. Ну і ще букет удачі і добра у вашу вдачу, до щедрий добрий чарівник над вами з них. Ваші очі тепер сяють, Миколая прославляють, новий рік не за горами, нове щастя уже з вами. Ми зі святом вас вітаємо, віри в диво вам бажаємо. Ти побільше посміхайся і шалено закохайся. Нехай поряд будуть друзі і побільше їжі вкусь. Хай перетворить добрий дно твій холодильник астроном. Ще посмішки повсюди, де знайдеш, там і буде. Щастя також там знайдеш. Знай, що ти не пропадеш. Веселись, гуляй, радій, стань вже ближчим до всіх мрій. Згадь, зніми своє буття і відчуй весь смак життя. Будь-який привіт хороший, щоб згадати один про одного і подарити один одному щастя. Нехай цей день стане для вас по-справжньому найщасливішим у низці щасливих днів. Щастя вам цілорічного, безперервного. З Днем Святого Миколая! Свят!